З приводу безпечно, дивіться, от мене двоє дітей, де вони очевидно, ну, маленькі мають здійснити всю вакцинацію. Я житель Києва, я приходжу до лікарні, я обслуговуюсь в державній лікарні, і мені лікар каже: дивіться, ну ви щось заробляєте? У нас є індійський генерик, він непоганий. Ну, він не вб'є, безумовно, там, але має дай Бог, певну кількість але побічних має реакцій. Певну кількість побічних реакцій. Якщо ви маєте можливість, будь ласка, 1300 гривень в аптеці можна придбати бельгійську вакцину. Ну, безумовно, здоров'я дітей, воно на першому місці. Я в цілому, як мама, йду і за свої гроші купую вакцину бельгійську, це моя позиція. Я цей приклад часто, ну, приводжу, тому що, ну, генерик, він же там, ну, не гірше, не краще, ніж, ну, він має там ту саму формулу, а речовини, які використовуються, вони трошки інші. Я в цілому працюю в публічній політиці, але перша освіта в мене генетика Шевченка, тому, ну, якісь загальні речі я розумію. Те саме і з методом виробництва. Чому, як на мене, ну, деякі країни взяли Pfizer? Тому що це, по суті, синтезований продукт, да? Але його важко зберігати. А інші вакцини, ну, припустимо, там, Sinovac, да? Це ослаблений вірус. І чому літні люди, ну, власне, можливо, да, на мою думку, не вакцинуються ослабленим вірусом, тому що в них ослаблена імунна система, хронічні хвороби, що може оці от побічні ефекти зробити більш, ну, глибокими і трагічними. Тому, знову ж таки, мені здається, що тут дуже важливо, ну, сказати всім людям, що, ну, да, кожна вакцина буде перевірена, але в чому різниця між ціною і методом виробництва в, ну, можливих, відповідно, в можливих ефектах, які, власне, будуть здійснені, ну, які будуть. Але це не привід не вакцинуватися. І, звісно, якщо говорити, ну, я з базовою біологічною освітою, якщо говорити всім мамам вакцинувати дітей чи не вакцинувати, да, і самим вакцинуватися чи не вакцинувати, то треба вакцинувати, тому що наслідки тих хвороб, проти яких ми вакцинуємо дітей, ну, вони більш трагічні, ну, ніж, скажімо так, ті невеликі ризики, які обговорюємо зараз. Але ризики є завжди, і мені здається, що тут, ну, потрібно дійсно провести, ну, якби деякий баланс, да, щоб ми не переходили в саме антивакцинальну, ну, таку передачу. Я не думаю, що в нас є така, ну, якби є така мета сьогодні, да, про це говорити. Але з точки зору державної системи і недовіри до інституцій. Дивіться, я перша теж людина, яка говорить про те, що треба будувати інституції. Громадські організації, спільноти журналістів, аналітичні центри, R&D-центри, інститути, публічно-приватне партнерство і так далі, і так далі. Але, вибачте, коли в парламенті сидять люди, навіть в профільному комітеті, які, ну, частина з них не мають відношення до фаху, ну, в мене виникають питання до цього. Коли я не розумію до кінця, як буде відбуватися мої відносини з вторинною і третинною ланкою медицини, чи в моїх батьків, припустимо, які вже в тому віці, які, ну, що вони користуються цими послугами. Ну, вторинна, третинна ланка, я маю на увазі, коли там, не дай Бог, комусь операція треба, чи ще щось, да? За якими відносинами це буде, скільки це буде вартувати, ну, в мене є питання. І мені здається, що якщо влада чітко не може вийти і сказати, дивіться, оце наша не теоретична модель, що за рік буде вакцина, а це наша конкретна модель, що конкретно буде саме ця вакцина, що конкретно Pfizer цим людям, а AstraZeneca цим людям, і чому, то ці питання є логічними, і функція журналістики, і публічної політики про це говорити. Але ми ж не говоримо, знову ж таки, от часто там президент, як там лідер, ну, припустимо, мені особисто, ну, там, його позиції не імпонують. Ми обговорюємо його позиції, ми обговорюємо позиції, припустимо, міністра охорони здоров'я. І ми маємо це робити, а не казати, що давайте це в цілому не обговорюємо. Справедливості заради, ну, всюди опозиція критикує владу. І в Німеччині, і в Британії, і так далі. Але тут, ну, мабуть, ми маємо говорити, знову ж таки, де конструктивні відповіді і чути їх.